доброго ранку. Ми розпочинаємо зйомки ремікса, зйомки кліпу на ремікс, коли ти зі мною. Так, у нас зараз 9 ранку. Ми ще не прокинулися, але нафарбувалися. Переміщаємося з місця на місце, шукаємо сонце, шукаємо цікавий вид. Так що подивимось, як буде. Мені здається, це дуже близька історія для багатьох хлопців та дівчат з Київки. Ситуація, коли до тебе підходить познайомитися якийсь дуже дивний хлопець, особливо на вулиці, це інколи може десь спугнути. Але мені здається, що не треба так швидко на це реагувати. Дайте хлопцю шанс. Він ж теж хвилюється. Давай ще раз, коли ти зі мною. Кактус знову з кількових магазинів Києва. Взагалі він був вигаданий для того, щоб показати, підкреслити такий смішний, веселий, легкий характер нашого героя. Знято! Ура! Дивіться моє нове відео, ставте лайки та коментуйте.